Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкрити». З вами Анна Горбачук. І зараз ми говоримо про таке. Виїзд за кордон. Власне, система є відрядження, перетин кордону підприємцями, жінками. Ці всі актуальні теми ми зараз обговоримо з адвокатом Артем Сірик сьогодні в наших гостях. Артеме, вас вітаю. Добрий день. Ну що, давайте поговоримо все, що почнемо. Таке найрезонансніше – це виїзд за кордон студентам іноземних вишів. А зараз не можна їм виїжджати. А кому саме не можна? Чи грає роль, вступив у цей виш до повномасштабної війни чи після? Тут треба з'ясувати деталі. Вам слово. Так, питання щодо студентів, їх виїзду за кордону дуже на сьогоднішній момент резонансне, дуже дискусійне. І, звичайно, якщо ми бачимо новини, то чуємо різні меседжі щодо даної теми, але все-таки вважаю, що потрібно трошки розуміти юридичні норми, що регулює дане питання. В першу чергу потрібно всім розуміти, що власне в нас написано в Конституції України. Дуже важлива стаття, від якої відтолкуються всі інші нормативні акти, не повинні суперечити норми Конституції України, це стаття 33, відповідно до якої кожному гарантується право вільно залишати територію України. В той же час в даній статті зазначається щодо заборони, обмежень. І ці, якщо наявні певні обмеження, то вони повинні встановлювати в законі. Тобто ця стаття вона обов'язково і надає гарантії вільно виїжджати за країни. В той же час потрібно звернути увагу на обмеження, і ці обмеження, відповідно до Конституції, повинні зафіксовані в законі. В той же час у нас така ситуація склалася, що закони у нас не регулюють питання обмеження виїзду за кордону. І це питання воно встановлено у нас в правилах перетинання державного кордону громадянами України, яке затвердження постановою Кабінету міністрів України. Щоб наглядно розуміти, дані правила, які затверджені постановою Кабінету міністрів України, вони несуть характер підзаконного нормативно-правового акту. Тобто це не закон, яка стаття 33 Конституції України вимагає встановлення обмежень. Тобто це вже такий, от, знаєте, захисний ресурс для студентів, якщо вони бажатимуть, наприклад, звернутися до суду для захисту своїх прав, як мінімум ця стаття вже дозволяє в повному обсязі захищати порушені права та інтереси. Це щодо саме правових норм, хотілося зазначити трошки, як це відбувалося, знаєте, нас в нашій країні серед посадовців, топ-чиновників. Чому така ситуація в нас склалася, коли на самому початку заборонялося виїзд студентам, потім якимось чином нас уже дозволили виїжджати студентам за кордон, а потім донедавна ми вже чуємо новину, що Державна прикордонна служба в нас забороняє виїзд студентам за кордон. Ну, начебто дають пояснення, що через те, що дуже багато фіксують підробки документів. І справді, на жаль, це є. Без сумніву, мабуть, так. Це більше в компетенції прикордонної служби, яка і з'ясовує легальність походження цих документів, можливо, здійснює певні перевірки. Але як це все було? З самого початку у нас головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний дав вказівку чи певне повідомлення для Міністерства оборони України щодо того, щоб вони розробили певний механізм, що студенти, як категорія осіб, які не підлягають мобілізації, мали право виїзду за кордон. В подальшому цей процес він вже почав реалізовуватися, тобто певні студенти, вони вже, правда, виїжджали за кордон
Але потім, от ми тільки почули цю новину, да, від речника Державної прикордонної служби України, що встановлено багато, велика кількість порушень. Я бачив 600 випадків щодо порушення легальності походження тих документів, які надаються в прикордонні служби. Очевидно, мабуть, що виїжджали не тільки студенти, скоріш за все. І таким чином, отак от у нас і обмежено було право студентам виїзду за кордон. На сьогоднішній момент я знаю, що у нас багато і міністерств, і народні депутати ініціюють питання вирішення, ну, правда, нагальної проблеми. Проблема на сьогодні одна є той, що в цілому у нас європейське навчання, навчальний рік, він стартує з 1 жовтня. До цієї дати дуже-дуже близько. В такому випадку я розумію студентів, які зараз дуже в великому віччі, їм хочеться, ну, поїхати. Вони, мабуть, або оплатили кошти за своє навчання, або поступили на бюджет, але немає різниці, вони бажають навчатися у виші. Так, ще й плюс, вони не підлягають мобілізації. І в даному випадку я знаю, що вже міністр освіти та науки Сергій Шкарлет, він ініціює питання щодо вирішення цієї проблеми. Перше, я знаю, що було надіслано ним лист щодо до його колег, європейських колег, щодо якийсь спосіб гарантувати навчання українським студентам, які навчаються за кордоном, зокрема, це можливо онлайн. Або ж з запізненням, коли уряд України вирішить та зробить алгоритм, аби виїжджали реально тільки студенти. От, до речі, кілька місяців, якщо студенти не будуть присутні на уроках, на лекціях, на навчаннях, чи не обвернеться їм це потім виключенням з вузу? Також виникає, ну, важливе питання, справді. Да, я вважаю, що це буде такі індивідуального характеру вирішення даних спорів. В першу чергу, я думаю, що вище, закордонні вище, вони повинні розуміти, що якби в нас така от складна, найскладніша в Європі зараз ситуація пов'язана з війною, і питання щодо виїзду громадян України, воно є, ну, і нагальним, і стурбованим. Але в будь-якому разі, я думаю, все-таки з певних таких от людських міркувань це питання повинно бути якось вирішено, як мінімум повинен бути якийсь консенсус, як мінімум, ну, я думаю, щоб не звільняли, або не розривали, наприклад, контракти щодо навчання, як і мінімум. А по-друге, я думаю, що все-таки, ну, якось і іноземні університети, вищі також, я думаю, що повинні також піти нам на зустріч нашим студентам щодо допомоги. Як ви вважаєте, як адвокат, дам кілька порад студентам, які наразі не можуть виїхати, можливо, якесь підтвердження або якийсь документ з того вишу, де вони навчаються, якщо буде направлений в Україну і отриманий там, наприклад, Укрпоштою, і буде показаний, це все одно не вирішить питання. Тож, власне, які поради дасте студентам, що їм робити зараз? Власне, у нас Державна прикордонна служба, вона сформувала пакет документів. Мабуть, це було прийнято якимось внутрішнім документом, можливо, наказ, можливо, певне розпорядження. І цим документом встановлювався перелік документів, які необхідні студенту для виїзду. Це було студентський квиток або студентська віза, це нотаріальний переклад документу, на підставі якого студент навчався. Це і документи із військкомату щодо відстрочки та й щодо того, що особа, ну, де надається дозвіл на виїзд. На сьогоднішній момент, звичайно, якщо немає зеленого світла для виїзду студенту, надання цих документів не є актуальним, в принципі. Тому в даному випадку необхідно все рівно, я вважаю, ці документи, які я зазначив, це підтвердження того, що студент навчається за кордоном, все-таки звертати увагу Державної прикордонної служби на наявність цих документів, клопотати про те, щоб, знову ж, якщо є
відмова, або перший раз хочеш поїхати за кордон, мається на увазі з моменту настання військового часу, все-таки боротися і надавати ці документи. Плюс підтвердження, звичайно, було би дуже добре, якщо це буде підтвердження іноземного вишу щодо того, що, наприклад, там такого з 1, наприклад, жовтня у нас розпочинається навчальний рік. Таким чином, там студент, там Іванов Сергій, якби який оплатив, наприклад, навчання, очікується щодо його приїзд і участь у навчальному сезоні. Дякуємо вам. Ну, власне, з студентами розібралися. Тепер виїзд за кордон жінок. Нам повідомляють, що наразі заборони з 1 жовтня не буде. Однак дехто все ж непокоїться. Чи є якісь підстави, аби турбуватися? В принципі, на відміну від ситуації зі студентами, ситуація з жінками інша, вона більш позитивна, і все-таки є така спільна робота державних органів щодо вирішення даного питання. Донедавна Ганна Маляр, заступник Міністерства оборони України, вона заспокоїла в першу чергу жінок щодо того, що це питання перенеслося, вирішення питання ставання на військовий облік, яке раніше передбачалося з 1 жовтня 2022 року, в даному випадку відтерміновано до даної 1 жовтня, але вже 2023 року. Тобто це вже заспокійливе для жінок, що не буде на протязі одного року такої витечі постановки на облік, а далі можливо і мобілізація жінок. Таке прийняття, за словами Ганни Маляр, на один рік відстрочка від постановки на облік, вона обумовлена тим, що у нас існує закон України про військовий обов'язок, і військовий обов'язок і військову службу, відповідно до даного закону, якщо не помиляюсь, це стаття перша, яка вже обумовлює постановку на облік жінок. Тобто це вже було, в принципі, зроблено раніше, ця норма, вона пов'язана зі стандартами НАТО, відповідно до якої існує служба жінок в НАТО. Угу. Тобто цей один рік відтермінування до 2023 року Міністерство оборони надає певний час і надіється на те, що наш парламент вирішить це питання, можливо, зміни цю норму і, ну, як мінімум, вирішиться взагалі в цілому правовий стан, чи потрібно, чи не потрібно ставати на військовий облік, а головне, чи добровільно, чи обов'язково. Ну і, власне, роз'яснення, процедуру, чіткий алгоритм, всі ці деталі, яких ми ще не мали. Власне, через це і я так розумію, що військовий облік для жінок перенісся на рік пізніше. З жінками також зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от, власне, у нас ще є підприємці, і начебто от у вересні запрацювала система «Е-відрядження». Але є інформація, що все ж постанову ще не підписали. Тож розкажіть, чи можна вже користуватися такою послугою і як нею скористуватися? І кому можна? Так, за по новинам було чутно таку от гарну інформацію, в першу чергу, які сфера бізнесу, яка дуже сильно лобіювала прийняття даної ініціативи і підписання, це є відрядження, а головним, мабуть, ініціатором і тим інститутом лобіювання це було наші IT-сфера. Для них це нагальне питання, оскільки вони обумовлювали це тим, що потрібна необхідність є виїзду за кордон щодо, в першу чергу, спілкування з клієнтами, живі зустрічі, презентація своїх послуг, захист своїх ініціатив та інше. І от саме до 1 вересня вже були, як я зрозумів, досить оптимістично настроєні і центральні органи виконавчої влади, да, і власне і IT-сфера була також позитивно настроєна на це все. І вже були навіть відомі умови, на підставі яких це є відрядження, воно буде реалізовано. Це в першу чергу строк надання є відрядження, воно є так добавлене, є відрядження, є, мабуть, пов'язано із електронними сферами,
відрядження – це і правда буде як відрядження. Відрядження могло надаватися на 7 днів, одна неділя. Далі, відповідні умови, на підставі чого можливо було фізичній особі-підприємцю або юридичні особи собі виїхати по даній програмі. В першу чергу, такі от умови, які, знаєте, так показують, що компанія є прозорою і кришталево чиста в плані отримання і податку, і належних умов праці. В першу чергу, це юридична особа або фізична особа-підприємець подали податкову звітність. Далі це... Тобто платять на податки? Перш платять податки. Далі відсутня заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску. Питання також пов'язане із податками. Далі середня заробітна плата, вона становить не менше 20 тисяч гривень. Далі, питання щодо гарантійного внеску в розмірі 200 тисяч гривень. І, ну, і питання там щодо кількості застрахованих осіб на підприємстві, також обставина, яка повинна бути вирішення, але, мабуть, не найголовніше, яка може бути для виїзду за кордон. Здається, умови нормальні, адекватні, але не було підписано постанову Денисом Шмигалем, головою уряду. Також це питання, воно було і ним прокоментовано, і прокоментовано нашими, ну, топ-чиновниками. В першу чергу Денис Шмигаль сказав, що не підписав це, цю ініціативу, і даний акт потрібно, як він сказав, дошліфувати. Мається на увазі допрацювати, змінити зміст, щось додати, щось убрати. Тобто зараз ще не працює відрядження? Не працює, да, не працює. Інші посадовці також дещо прокоментували, більше надав розвернутий коментар це Данило Гетманцев, який зазначив, що ці умови, вони є непрозорі, вони не надають багатьом особам для виїзду, незрозумілі суми для нього, незрозумілі суми цього походження. Ну, у мене, наприклад, також виникло питання, зарплатня от має бути не менше 20 тисяч. От як от зрозуміти, наприклад, цю умову? Ну, все ж справді є питання. Ви як адвокат вважаєте, треба допрацювати, є відрядження, чи можна було вже приймати? Ваша особиста думка? Моя особиста думка, я, можливо, би в таким би такому то такій редакції я, мабуть, би підписав би вже, якщо б мені надали би цей документ, я б вже підписав, оскільки вважаю, що в даному випадку є обґрунтованим надавати таку можливість виїхати на невеликий строк нашим, ну, якби, юридичним особам, підприємцям, скажем. Але в цілому щодо певних деталей дійсно є питання і щодо цієї суми, гарантовану суму від 200 тисяч, тобто це якесь уже відбувається накопичення бюджету чи ще щось. Тобто далеко, не мала сума, да й в цілому якось далеко не розумієш особи, які повинні давати даний гарантований платіж. То ж саме, да, щодо 20 тисяч заробітна середня заробітна плата від 20 тисяч також є досить, можливо, не обґрунтовано, оскільки навіть, мабуть, потрібно відштовхуватись від середньої заробітної плати, яка вона на сьогодні є, а на сьогодні це близько 14 тисяч просто. Ну, тобто, ця компанія повинна, в принципі, бути апріорі заможною. Ну, от, в принципі, такі умови. Для IT якраз. Якраз, так, для IT-сфери. І умови були підзроблені. Тому, в даному випадку, можливо, чуть-чуть зменшити вимоги, але я все-таки би дуже хотів, правда, щоб компанії виїжджали і все-таки не забули про цю ініціативу, що от таке непідписання, після такого непідписання просто забули про цю ініціативу і все. Це буде погано, мені здається. Але все-таки хотіла, щоб це найближчі місяці все-таки було вирішено. Дякую вам, Артеме. А власне, а які є шляхи виїзду за кордон все ж для бізнесу? А яким категоріям чоловіків можна виїжджати за кордон і
в принципі, з якими проблемами стикаються українці при перетині митниці, ми, власне, поговоримо з паном Артемом наступного разу. На сьогодні наш ефірний час, на жаль, вичерпано. Бачите, тема дуже велика, є про що говорити. Тож я нагадую, що в наших гостях сьогодні був адвокат Артем Сірик, говорили про перетин кордону України. Власне, обговорили, чому не працює зараз система Е-відрядження, та як же студентам все ж можна виїжджати за кордон, навчатися у іноземні виші. Ну а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».